По новина про підвищення температури, про тепло на нашій рідній землі переходить плавно в тепло в нашу студію, тому що у нас вже новий теплий приємний гість. Хочемо представити вам, Тоня, будь ласка. Отже, представляю вам нашого ранкового гостя. Це Василь Кузан, письменник. І сьогодні ми поспілкуємося про творчий вечір, який відбудеться з нагоди 55-річчя пана Василя. Але не тільки про це, а ще про нові книги і навіть тур по містах України. Але про все це ми вже за мить поговоримо з нашим ранковим гостем. Доброго ранку, доброго пане ранку. Василь. Доброго ранку. Такий сьогодні важливий день, адже саме ваш творчий вечір відбудеться саме сьогодні, 6 березня, так? О 16-й годині в Ляльковому театрі. Я запрошую всіх, афіші по всьому місту є. І я знаю, що приїдуть на творчий вечір із інших міст, бо саме сьогодні, і вірніше з вчорашнього дня, із 5-го числа, почався всеукраїнський тур із новою книжкою Дьондята. І концерт у рамках цього туру, таких концертів буде кілька. Виступів і презентацій книг має бути 55, а концертів буде кілька. Один і другий вже проанонсовані. Той, що я сказав, сьогодні відбудеться, а наступний відбудеться в Дрогобичі рівно за тиждень, 13 березня. Пане Василі, трошки нам розкажіть для нас і для глядачів про свою творчість. Ви з лаштунками нам розповіли, що це вже яка ваша книга? 21-ша книжка і перша книжка на діалекті. Угу. Тобто поезія на діалекті? Так. Поезія на діалекті, тепер це тренд, це мода, це популярно, але я не женуся за модою, не настільки воно мені потрібно бути у руслі моди, як це внутрішній поклик, поклик душі. От саме так написалося, і я вирішив видати саме таку книжку. Давно взагалі виношувалася ця ідея такої книги, саме вірші на мові діалектів, чи воно якось просто нещодавно реалізувалося? Реалізувалося. Ідея з'явилася десь у восени минулого року. Угу. Не так давно. Так, а це друга хвиля моя. Перша хвиля була у 12-му році, де я написав десь до 10 текстів на діалекті. Почалося все з пісні про Лисичого до фестивалю ковалів Гамора, який ми проводили там. Я працював начальником відділу культури і на замовлення сільського голови написав текст пісні, який дуже швидко стала популярною. За один день з усіх машин, які по Лисичеву їздили, звучала ця пісня. Одразу стала хітом. Як вам таке визнання? Вам було приємно, що одразу вона такою стала народною? Мені було приємно, але справа в тому, що я там продав тільки два диски. А пісня була у всіх. Всі переписували, потім не купували. Тобто бізнесу не вийшло, але вийшло. Але хід вийшов. Але хід народ дізнався. Так, цього можемо зробити висновок, що на Закарпатті себе як творчу особистість все-таки реалізувати вдасться, але бізнес на цьому зробити не вдасться. Певно так, як в Україні. Це одинаково. Так, то не тільки Закарпаття до цього причини. Ну, але, мабуть, найголовніше для таких людей, як ви, це щоб дійсно ваш продукт та цей творчий був цікавий для аудиторії якомога більшої. Як ви взагалі, якийсь зворотній зв'язок, що, як ви спілкуєтесь з тими людьми, які вже читали вашу поезію? Що вони розказують, розповідають вам? Найбільше спілкування відбувається на зустрічах, найбільше книг продається на зустрічах, найбільше і саме зворотній зв'язок на таких зустрічах, де от вчора в обласній бібліотеці. Дуже тепла зустріч, багато запитань було і надзвичайно цікава розмова вийшла. Я у нас був здивований дзвінок і задоволений. Бачите, пане Василь, вас знайшли навіть тут, навіть щоб поспілкуватися з вами. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Дай Боже доброго здоров'я. Поздравляю красного чоловіка із його ювілеєм. Дуже рада, що спомнив свою материнську бесіду і видав книжку. Щастя, здоров'я, достатку, благополуччя, най подержить Бог сиренчу і сохтаж писати материнським язиком. Дякуємо за ваше таке чудове і колоритне привітання. Я, здається, впізнав цю чарівну жінку. По вашій посмішці, пане Василь, ми зрозуміли, що впізнали. Дякую, мені приємно, дякую.
Ось таке чудове привітання. Ми продовжимо говорити про творчість. Дійсно, 21 книга. Не кожному автору вдається реалізувати такий потужний творчий доробок. У вас є не тільки поезія, є також і проза. Як воно відбувається? Звідки черпаєте стільки натхнення? От що є вашим генератором? От внутрішня потреба, певно, у першу чергу є. І нарешті я визначився кілька років тому, що це основне моє покликання у цьому житті на цій землі. То я вмію писати, я вмію добре писати, бо я пишу і тексти пісень, яких співається понад 150, «Золото Карпати», хіт «Троянди для тебе», так називається, сьогоднішній вечір у цьому, який Гіга буде виконувати в Ляльковому театрі. Петро Матій буде співати, буде вперше мою пісню виконувати Закарпатський народний хор, музика Ігоря Білика, мукачівського композитора, мої слова. І саме з цієї книжки це буде прем'єра. Тобто є вміння, є вже якась майстерність, я б навіть сказав, є талант, який Бог мені дав, і я його реалізовую, і тільки цим, в основному, тільки цим і займаюся. До речі, мені цікаво особисто стало, ми говоримо про 21 книгу, так. За який період часу вони були вами створені? Як давно ви пишете? От я відзначав недавно 30 років творчої діяльності. Я хотів робити теж такий вечір-концерт, але не вийшло. Десь не визначився і вирішив, що все-таки цікавіше буде оцей тур і цікавіше буде вже до 55 років готуватися ґрунтовніше. І ця книжка встигла вийти. На кілька днів запізнилася до ювілею, не вийшла, але до Дрогобицького мого творчого вечора має бути наступна поетична книжка. Я вже вчора оголосив її назву, вона називається «Різдво метелика». Це теж поезія. Це українською мовою поезія, не на діалекті. І ще й наступна книжка має бути, але я про неї поки що не буду казати, хоча вона у тому буклетику є. Ага, в нас такий, так, дійсно є чудовий буклетик, добре, що ви про нього нагадали. Це такий невеличкий екскурс, так, у вашу творчість, тому що тут представлені усі, майже всі, так, книги? Ні, там... Маленька тільки частинка, найсвіжіші, так. Тільки сім, здається, книг представлено, там є кілька поезій і є коротенька біографія, творча біографія. Ось тут можливість з вами познайомитись. Попередньо, хто не знає вас особисто? Я думаю, що таких, хто не знає, взагалі не існує. Швидше за все є ті, хто не встигає прочитати усе написане паном Василем. Знає пісні, чув тексти, ну думаю, ну хто ж їх написав? Якщо сьогодні завітаєте. На жаль, не думають люди. Люди завжди приписують пісню тому, хто виконує. Це якась така традиція і... Коли дуже часто, особливо десь туди по Східній Україні, куди ми їздимо теж, часто чи в Центральній Україні, у розмові, коли виявляється, що я автор «Золота Карпату», всі так дивуються, такі вивчають, як, то ви написали? Я? Ну я тільки слова написав, але є ще автор музики, про нього теж ніхто не згадує. Так, усі почесті дістаються виконавцю, але все-таки, якби не він, то, можливо, пісня б ніколи і не отримала цього життя, звичайно, адже від виконання звичайно. Також багато чого звичайно. Залежить. Звичайно, і хочеться, щоб твою пісню виконували майстри достойного рівня, народні артисти, як мінімум, або ті, які стануть народними артистами, що теж дуже цікаво. От я представляю на таких концертах Аліну Поляк, дуже часто, яка виконує кілька моїх пісень, і найпопулярніша її пісня – це «Василі». То кажу, майбутнє, я її представляю, народна артистка України у майбутньому. Я думаю, що їй дуже приємно таке представлення. А от скажіть, будь ласка, от такі от творчі ваші, ваша творча дружба, творче об'єднання, коли є автор, коли є автор текстів, автор музики, виконавець. Наскільки важко чи легко в творчих колах знайти отаку дружбу, знайти отаку співпрацю, яка народить кінцевий продукт, такий як пісня? От наскільки важко чи легко для вас це дається? На самому початку творчості було важко, тому що ти
навіть не уявляєш, наприклад, якщо я вже писав текст пісні, я знав, що це має бути пісня, я не уявляв, хто може зробити музику, я не уявляв, хто може виконати. Але перша шлягерна пісня, яка у 2000 році народилася, саме була пісня «Золото Карпат», вона мені додала настільки багато досвіду, що я вже, пишучи текст, приблизно вже міг собі уявити, чи писав на замовлення, чи писав вже текст для конкретного виконавця, чи для конкретного композитора. Я собі вже уявляв, як то має виконуватися, хто то має виконувати, чи то має бути чоловік, чи то має бути жінка, чи то має бути дівчина. І наскільки ця пісня може бути популярною, шлягерною. Ми також хочу трошечки ще повернутися ще до вашої книжки і попросити вас, якщо ви настроєні вже з самого ранку так творчо, зачитати нам хоча б одну поезію. Все-таки поезія, зачитана самим автором, вона набагато цінніше і краще сприймається, ніж коли ти намагаєшся сам знайти в ній якийсь певний ритм і підстроїтися. Дуже важко читати. Багатьом читачам поза межами Закарпаття і поза межами Бойківщини, фактично, бо це бойківський діалект, бойківська мова, русинська мова, іршавський варіант. Тут у цій книжці я ввожу букву, якої не було в українському алфавіті, але без якої обійтися неможливо, тому що в довгому піп, кінь. І як оцей звук «і» якою буквою передати? Нема такої букви в українській мові. І мені довелося проводити багато консультацій з філологами, з авторитетами, і спокійним уже Німчуком Василем Васильовичем, академіком, який з мого рідного села родом, і з іншими авторитетами, філологами, які врешті-решт погодилися з тим, бо я настояв, що треба саме цю букву використовувати, вони інших варіантів не запропонували. Я кажу, що ми дійшли консенсусу і ввели цю букву, яка в німецькій мові «у» з умлавтом. Тобто, з двома ресичками. Так, тобто вона є тут. Крім того, я повертаю в українську мову забрані чи вкрадені нами сусідами букви «е», і твердий знак, без яких теж неможливо. І коли мені кажуть, а чого твердий знак? Я кажу, бо на Закарпатті все тверде. Дійсно, є таке. І закарпатські наголоси, і варіації з наголосами у словах збивають з толку читачів на Східній Україні. Хоча цю книжку по передоплаті вже більше купили по Східній Україні, по закордонах, ніж на Закарпатті. Вони просто хочуть вивчити нашу таємну мову. Вони бояться, що ми про щось говоримо, а про що вони не розуміють. Тому один вірш, я приготував якраз такий вірш, про довге, про моє рідне село і про зиму. Довжанський сніг так солодко репит, так чіношно майфайно в цілім світі, і сонечко, і зірка на Різдво сміється, підтанцьовує і світить. Тече Боржава тихо, і Йордан, свята земля ота, де ти ся вродив, коли ще вітер вільху над ріков, і тінь у церкви лігат нагороди. І пахне дим буженим і гірким, уткомина до неба ся поднимат. І видитьмися ошлічу за ним. І зараз ся занурю у хмару диму, і чуємися, крила в ня ростуть. І маритьмися біг у білій хмарі, у він ми полюбити світ поміг. Ну а пак далі писокня ударив. Бо я забув, де ми загребли пуп, вернувся, єдиння сонцем стрічать. Видав без цієї крихточки землі, не є любви, не Богові, не цвіту.
Дуже чудова поезія. У мене на хвилинку, знаєте, яке склалося враження, що мій дідусь написав поезію і розповідає мені її. Ви дійсно є таким унікальним носієм мови, і ось коли спілкуєшся з вами, то зразу зникає уся студія, ти опиняєшся десь на горі, біля старої хатинки, і людина тобі розповідає, старше, якусь таку історію, і ти так слухаєш цікаво, переключаючись зі слова на слово, щоб тільки не впустити цю думку і зрозуміти, про що ж тобі хочуть розповісти. Пане Василю, дійсно, настільки це цінно. Я зараз себе згадав в тій ситуації, коли я там їду до друзів Київ чи в інші регіони, і я намагаюся їм розказати про нашу закарпатську мову, діалект. Але це в якихось окремих фразах, словах. А тепер нарешті я можу їм сказати, ось, слухайте, друзі, і зачитати їм цю поезію, щоб продемонструвати їм. Я вам подарую цю книжку. Дякую! Тепер для мене це дуже цінно. Я зараз почув, що це, я зрозумів, наскільки цінна ця книга особисто для мене. Дякую. Правда, тепер не якими шматками, а цілими поезіями будемо ми штурмувати усіх тих, хто каже, ну якою це ви якоюсь дивною мовою говорите. А ми їм пояснимо, що це за мова, і в цьому нам допоможе, звичайно, поезії нашого чудового гостя. І книжка «Дьондята». Дьондята? А хто ж такий Дьондята? От цього я не знаю. Ну, це унікальне слово. Воно в певних регіонах Закарпаття використовується, як не дивно, в Одеській області, в Херсонській області і, здається, в Чернігівській. Бо я дивився, Академія наук розробила карту мовну і деякі слова досліджували, де вони вживаються. От і на цій карті є позначені саме ці регіони, де вживається слово «дьондята». Слово «дьондята» має дві значення. Перше – це намистинки. У деяких регіонах Закарпаття кажуть пацьорки. Пацьорки, так. Так. А друге, я вам не скажу, ви прочитаєте в книжці. Ось така інтрига від автора, хай вона і збережеться. Ми вітаємо вас, пане Василь. Бажаємо, щоб сьогоднішній творчий вечір приніс вам, я впевнена, так і буде, тільки позитивні емоції, море привітань, приємних зустрічей з друзями, зі знайомими. Ну і, звісно, продовжуйте нас тішити такими чудовими поезіями, ще кращими, ще милозвучнішими. І я впевнена, що вашому ось такому нестримному творчому ключу ніколи не буде кінця, він ніколи не пересохне і ще довго-довго буде нас тішити і ще багато книжок, за які ми будемо намагатися встигати швиденько прочитати. Краще гнатися за вами. І я впевнений, що тепер особисто я буду інакше слухати закарпатські пісні, тому що наші українські тепер думати, а чи не пан Василь це написав? Ось так уже буде. Мені приємно. Певна інтрига, певна зацікавленість особисто. А я вас запрошую обох і всіх запрошую ще раз у Лялькові театр, там буде і старі пісні, і нові, і шлягерні, і такі, які, сподіваюся, стануть шлягерами. Отже, не будьте байдужими до творчого життя нашого краю і обов'язково відвідуйте такі заходи, тому що саме там і збирається увесь творчий потенціал нашого чудового і колоритного Закарпаття. У нас в студії був Василь Кузан, письменник, і сьогодні ми спілкувалися не тільки про його творчий вечір з нагоди 55-річчя, а також і про нове видання, і про тур містами України. Ми з вами, дорогі наші, не прощаємося, а просто поступаємося невеличкій музичній композиції, після якої буде одразу ж випуск новин.